Це був час, коли замість безкінечних стрічок в Тіктоці ми гортали телефонну теку ігри. Коли мелодія, яку надіслали через Bluetooth чи ікпорт, викликала мурахи по шкірі, а слово Java асоціювалось з новим сюжетом. Як ви бачите, 2000-ні – це епоха, коли мобільні ігри не просто розважали, а ще й створювали цілу культурну індустрію. До речі, ви дуже сильно здивуєтесь, але Україну в цій історії я буду згадувати дуже і дуже багато разів. Особливо вас зацікавить її тогочасний вплив на міжнародний ринок геймінгу. Але про це трохи пізніше. Кнопкові телефони ще до епохи сенсорних екранів отримали підтримку Java 2 Micro Edition. Це була мова програмування, створена, щоб запускати маленькі програми на мобільних пристроях. Ігри, які займали 64 або 128 кБ пам'яті, завойовували серця мільйонів. Мобільний інтернет ще тільки набирав обертів, а завантаження гри через ВАП займало десятки хвилин. У ці часи легендами стали Space Impact, Snake, а через деякий час з'явились Bounce, Splinter Cell, Prince of Persia, Asphalt, Assassin's Creed, Dirty Jack, Orc and Elves і багато-багато інших. В грі Bounce червона кулька стрибала по рівнях, наповнених пастками. А ось граючи за Принца Персії, можна було відчути себе справжнім авантюристом навіть у 2D. Асфальт дарував відчуття швидкості, яке, здавалось, просто неможливо реалізувати на кнопковому телефоні. В Assassin's Creed ви постійно були у розшуку та протидіяли політичній системі. А Dirty Jack навчав основам пікапу. Ігри не лише розважали, вони вражали, бо показували, що кишеньковий пристрій може бути не тільки своєрідною консолью, а ще й порталом у світ пригод. У когось Nokia Express Music чи 6320, а в інших Sony Ericsson K750i, чи Motorola, або навіть Siemens. Усі вони мали різні роздільні здатності, розміри екранів та клавіатури. Ті чи інші додатки треба було шукати саме під свою модель. І тому ми з вами обмінювалися ними через Bluetooth або ікпорт на літніх канікулах та перервах у школі. Відчуття, коли файл передавався з одного телефона на інший, було майже магічним. Це було так зване локальне мережеве життя. Без Wi-Fi, без хмар та без акаунтів. Я б навіть сказав початок дружби, чи навіть ціла дипломатія. Однією з найцікавіших сторін історії Java був Gameloft – справжній король мобільного ігрового ринку. Ця французька компанія стала головним постачальником вражень для мільйонів. Вона випускала мобільні адаптації усіх хітів і навіть створювала власні всесвіти, які потім надихали великі студії. Ця індустрія навчила геймерів того, що мобільна гра може мати сюжет, персонажів і музику, яка заворожує. Цікаво, що навіть попри обмеження у вигляді розміру екрану, кілька кнопок управління та недостатню кількість пам'яті, розробники все одно знаходили способи створювати глибокі світи. Вони використовували хитрі алгоритми, псевдотривимірну графіку, симуляцію освітлення і усе це вручну, в межах кількох сотень кілобайт. Деякі ігри мали альтернативні версії для різних роздільностей, а фанати навіть створювали моди. Тобто змінювали спрайти, додаючи власних героїв або фони. І коли здавалося, що Java ігри показали все, на сцену виходить справжня магія. Цей винахід став тим самим моментом, коли з пікселів народжувалось диво. Його створили Disney Mobile Games разом з Gameloft. І це було більше, ніж адаптація фільму. Це була казка, яку можна було тримати в кишені. У той час, коли телефони ще дзвоніли поліфонією, Нарнія вже вміла передавати холод вітру, блиск снігу та відчуття пригоди. Гравець міг керувати всіма дітьми Певенсі, а кожен герой мав свої здібності. Пітер розмахував мечем, Сьюзен стріляла з лука, Едмунд дерся по стінах, а Люсі лікувала союзників. Перемикання між персонажами було частиною атмосфери. Воно змушувало відчувати себе не гравцем, а частиною історії. На екранах у багатьох розгорталась справжня фентезі-епопея. Саундтреки, засніжені рівні, глибина сюжетних діалогів. І усе це було настільки продумано, що іноді здавалось, що ти не просто проходиш гру, а реально крокуєш у чарівному світі. Або взяти хоча б Aquastax – кольорову головоломку, яка поєднувала ідеї Тетрісу та Леммінгсів.
Тут гравець мав рятувати маленьких гумблерів від потопу, розставляючи блоки, які падали або ковзали під власною вагою. Простий концепт, але скільки емоцій. Особливо, коли на екрані 176х220 усе оживало, як на справжній аркадній машині. Чи, наприклад, Wolfenstein – рольова гра від легендарної ID Software, у якій поєднувалися атмосфера хорору, гумор і покрокові бої від першої особи. Хто б міг подумати, що такий масштаб вміститься у звичайний кнопковий телефон. А це Empire Earth Mobile. Ще один шедевр, який довів, що навіть глобальна стратегія може вміститись у кишеню. Від кам'яного віку до майбутнього потрібно було розвивати свою цивілізацію крок за кроком, поки інші просто зберігали контакти та смс. Мало хто пам'ятає, але ще й існувала Ancient Empires 2. Справжня настільна стратегія, якою захоплювались ті, хто шукав не просто гру, а виклик розуму. І це ще далеко не все. Йдемо далі. Спортивні ігри теж мали свій шарм. Наприклад, Street Soccer, де можна було грати на бразильських вулицях під ритми самби. Або PES, FIFA, Football Manager. А як вам, до речі, Rubik's Blocks Twister? Розумна головоломка, в якій потрібно було мислити об'ємно. Немов ти крутиш справжній кубик Рубіка, тільки з кнопками. А ось найцікавіше в цій історії – це те, що більшість з цих піксельних забавок зараз майже неможливо знайти офіційно. Проте ентузіасти зберегли їх для нас на архівах і форумах, які стали справжніми музеями мобільного минулого. Такі сайти, як dedomil.net, Фоніки, архів.org або Java Games дають змогу відчути дух 2000-х. Тобто завантажити ті самі шедеври і навіть запустити їх на сучасному смартфоні. Але окрім цього існував ще один цікавий, скажімо так, феномен – демо-версії. В кого був кнопковий телефон, точно розуміє, що я маю на увазі. Ти запускаєш нову гру, проходиш перший рівень і раптом екран темніє з написом Buy Full Version. Далі ти натискаєш ок, але зв'язку з сервером вже немає, бо інтернет дорогий. Нове задоволення хочеться купити, але ти школяр, в якого всього лише 2 гривні кишенькових на сухарики з магазину. Проте все одно, ці кілька хвилин гри здавались безцінними, тому що у ті роки мобільний геймінг був не про технології, а про уяву. Ми могли бачити кілька кольорових квадратів і все одно відчувати, що рятуємо різні світи. Ми не просто грали, ми вірили. І ось якраз вам ще одна історія з цієї ретро-подорожі. Телефони, які тримали весь авантюрний світ в кишені, це не лише Nokia 1120, 3310 чи Sony Ericsson K750i. У 2005-2008 роках популярними були ще й Samsung E250 чи E720, Motorola Razr V3, LG 800, і вони усі підтримували Java та мали достатньо пам'яті для мідлейтів. Зараз поясню або навіть нагадаю, що це таке, щоб не загубитись в сюжетній лінії. Midlet – це така маленька програма, створена мовою Java, яка дозволяла запускати ігри, месенджери, браузери і навіть додатки типу Opera Mini або ICQ. По суті, це були перші мобільні додатки задовго до епохи App Store чи Google Play. Кожна така гра або додаток складався з 2 файлів. YAR, тобто головного архіву з усім кодом, музикою та графікою, і YAT – невеликого файлу, який зберігав інформацію про розмір, назву та розробника. Варто було встановити їх на телефон, і магія поверталась знову і знову. Екран спалахував кольорами, і серед кількох сотень кілобайт – нове чудо тогочасних технологій. Тому таким чином мідлети стали універсальною мовою мобільного світу. Деякі моделі, знову таки Sony Ericsson K750i чи Nokia 6230i, навіть мали власний менеджер програм, де можна було переглядати, видаляти чи переносити ті самі мідлети. А фанати якраз зберігали ці файли, обмінювались чи робили підбірки, як колись збирали диски чи картриджі. Проте знову таки, не забувайте, що ця ж сама пам'ять була на вагу золота. А якщо в людини була карта пам'яті, наприклад, на 2 ГБ, то він вже вважався буржуа. Зараз вам покажу. Бачите карту пам'яті? Ось, якось так. Тому що стандартно телефон мав 512 кБ чи 2 МБ пам'яті для цих же Java-додатків. І вже гра у 200 чи 500 кБ вважалась важкою. А щоб ще й завантажити таке цифрове надбання, потрібно було мати залізобетонне терпіння і хоча б 5 гривень на рахунку.
Як ви вже встигли зрозуміти, в нашій країні на початку 2000-х мобільний інтернет коштував дорого. Оператори часто брали оплату за кожні 10-50 кілобайт трафіку. Тому багато хто просто боявся не те, що відкрити браузер, а слово таке. На форумах досить часто обмінювались лінками. Чи є яр для Sony K510i, писав хтось. І менше ніж за годину посилання на файл вже висіло на сайті. Маю на увазі, якщо людина шукала через комп'ютер та повноцінний інтернет, щоб потім завантажити і перекинути собі на телефон через USB-дріт. До речі, а пам'ятаєте Space Impact? Ікона розквіту цифрової епохи, яку вперше побачили власники легендарної, непереможної та бетонобійної Nokia 1120 ще у 2000 році. Згодом нові частини вже пропонувались через сервіс Club Nokia, як додатковий контент. Якщо зараз згадати, то це був особливий, я б навіть сказав, лірично-інтимний момент. Коли заходиш в меню ігри, завантажити і чекаєш кілька секунд, доки рівень додасться в пам'ять телефона. Ніби презент долі. Хоча знаєте, навіть сьогодні і навіть особисто ви зможете запустити ці старі ігри на сучасному смартфоні. Зрозуміла річ, що перед цим завантажити той же емулятор G2Me Loader, який підтримує більшість 2D ігор і навіть 3D, адаптуючи керування для сенсорного екрану. Але поки ми з вами чекали, коли гра вагою якихось 300 кБ завантажиться через GPRS, світ вже динамічно змінювався. Це був час, коли слово геймдев ще майже ніхто не вживав. Але вже десятки молодих ентузіастів з країн колишнього СНД, Західної Європи чи Індії вже створювали власні шедеври. На старих ноутбуках, в крихітних студіях або навіть у гуртожитках. Вони працювали з середовищем G2Me, а ті ж обмеження довгий час не переставали бути хардкорними. Екран максимум 176х220, пам'яті менше, ніж в одної гівки сьогодні, ніякої багатозадачності чи складних обчислень. І саме в цих умовах народились ті самі легенди. Gravity Defied, Лабораторія 3D, Need for Speed Most Wanted, Diamond Rush, Землі Бравії, Stalker, God of War та багато інших шедеврів, які здавались маленькими копіями легендарних хітів, але мали власну душу, оригінальні рівні і навіть нові сюжетні лінії, відсутні у великій версії. Проте все-таки з частиною офіційного лору. На тогочасних форумах досить часто можна було зустріти піратські збірки, Java Pack 500 чи ігри для Siemens і Sony Ericsson. Проте це все одно не кінець. Вже цей феномен сформував покоління наступних творців. Саме з Java епохи вийшли ті, хто пізніше зареєструє студії, які створювали ігри для Android і iOS. Хто теж зрозумів, що мобільна гра може бути мистецтвом. Хоча знаєте, слід вам все-таки розповісти більш детально, що відбувалося в Україні та ще й на радіоринках. Як ви вже встигли зрозуміти з моєї розповіді, нова технологія тоді для Східної Європи, а для нашої країни тим паче, була не те, що багатством. Вона була перепусткою у світ глобалізації. В Україні середня вартість мобільного трафіку вже всередині 2000-х становила приблизно $2 за мегабайт. Для порівняння, у 2006 році це був день роботи або половина рахунку за комунальні послуги. Тому звичайна річ, що кожен байт був майже як біткоін. Також тоді справжні геймери мали своїх постачальників. Вони досить часто купували в кіосках диски додатків на різні телефони. А деякі магазини навіть продавали спеціальні картки пам'яті зі збірками ігор. Вважайте, що це були своєрідні піратські міні-стім платформи. І от що цікаво, тоді технології обмежували нас. І саме тому ми цінували кожну можливість. А зараз все навпаки. Можливостей настільки багато, що ми навіть не використовуємо їх повністю. Наприклад, сучасні смартфони від фірми Samsung – це вже давно не просто телефон. Це історія про екосистему, де гаджети працюють разом. Ви можете почати щось робити на смартфоні і спокійно продовжити на планшеті чи ноутбуці, і без зайвих дій, тому що все синхронізовано та підлаштовано під вас. А тепер продовжуємо далі. Якщо Nokia була символом стабільності, то Sony Ericsson став іконою стилю. Моделі K700, K750, V800 були справжніми медіа-центрами свого часу. Саме на них вперше з'явились ігри з якісною музикою, плавними анімаціями і навіть спробами 3D-ефектів.
Трохи пізніше на сцену вийшли справжні ігрові монстри. Samsung SPH G1000 з 3D-чіпом і Siemens SL55 – слайдер-легенда, у якому додатки були не розкішшю, а звичною справою. Та не менш цікавою у усій цій великій історії була еволюція ще й локальної сцени. Так, і вона в нас також була. В Україні з'явилися ентузіасти, які створювали власні ігри або перекладали західні хіти. На форумах mob.org.ua, symbian.com.ua чи seclub.org кипіло життя. Там тестували нові версії, обговорювали баги, ділились секретними кодами та ключами активації. Але з часом, як і усе прекрасне, епоха Java почала плинути. Усе дійство почалось з появою смартфонів. Коли у 2007 році світ побачив перший iPhone, а трохи пізніше Android, мобільні технології зробили стрибок. Замість кнопкових телефонів з монохромними дисплеями з'явились сенсорні екрани. А Java, тобто мова, на якій працювали тисячі ігор, раптово стала анахронізмом. В Україні цей перехід був особливо відчутним. Пам'ятаєте ті салони зв'язку, де спочатку продавали телефони Motorola, Siemens, Sony Ericsson та Nokia, а потім раптово усі полиці заполонили Samsung Galaxy та HTC Desire. Java-шедеври ще деякий час намагались вижити. Ще більше з'являлись емуляторів, фанатських збірок і навіть сайтів, де користувачі створювали власні адаптації під старі телефони. Але швидкість, графіка і можливості нових додатків на Android та iOS знищили будь-яку конкуренцію. Цікаво, що однією з головних причин занепаду Java стала не лише поява сенсорів, як таких, а саме той же проблемний мобільний інтернет. І увесь прикол в тому, що пройшло багато років, а проблема нікуди не зникла. За що я плачу 400 гривень кожен місяць, я досі не розумію. Так ось, вже на початку 2010-х, коли 3G тільки починав з'являтися в нашій країні, швидкість все одно була настільки малою, щоб завантажити сучасну гру. І ось тоді з'явився доленосний Google Play, з яким мобільні ігри стали доступними в один клік. А Java-винаходи, побудовані на вайбі очікувань, втратили свою чарівність у світі, де все можна було отримати миттєво. Хоча знаєте, що ще можливо в наші часи отримати швидко? Правильно, нові знання. І якраз онлайн-школа EnglishDom допомагає вивчити англійську легко та захопливо. Це як новий рівень у грі, де кожне пройдене завдання додасть вам впевненості і надасть бонусів в житті. Без глюків, без зайвих обмежень, лише чиста магія, яка працює тут і зараз. Тому переходьте, реєструйтесь та ще й отримуйте прикольні фішки за це. І все-таки, є щось особливе та незвичайне в цьому технологічному мистецтві, яке повне загадок та маловідомих фактів, які здивують навіть досвідчених геймерів. Наприклад, мало хто з вас знає, що деякі телефони ще у далеких 2003-2004 роках мали виділений мегабайт або навіть більше пам'яті лише під Java ігри. Це виглядало як справжня розкіш, коли у більшості звичайних користувачів було лише кілька сотень кілобайт. Власники таких елітних моделей могли дозволити собі завантажити одразу кілька ігор. І це в ті часи було схоже на персональну геймерську бібліотеку в кишені. А пам'ятаєте ті самі дивні та надзвичайні дизайнерські рішення? Кнопкові слайдери, розкладачки, телефон з поворотними екранами чи навіть клавіатурою, яка відкривалась на бік. І це створювало абсолютно унікальний ігровий досвід. Наприклад, деякі моделі Siemensів чи Sony Ericssonів мали горизонтальний режим, у якому Java-ігри виглядали як справжні портативні консолі. Управління змінювалось, кнопки реагували по-іншому, і гравці відчували, що це не просто телефон, а щось значно більше. Ще одна маловідома деталь – регіональні версії Java-ігор. Так, навіть прості 2D-хіти могли мати різні варіанти для різних країн. В одних змінювали палітру кольорів, в інших – імена персонажів, або навіть цілі сцени, щоб гра відповідала місцевим культурним нормам. Наприклад, деякі версії Принца Персії для східноєвропейського ринку виглядали інакше, ніж ті самі ігри для Західної Європи. З адаптованою графікою та перекладом, зробленим на швидкоруч. А тепер факт, який може здатись майже неможливим. Сьогодні Java-ігри повертаються. Поки не так масово, бо прогрес рухається вперед. Але все-таки є люди, які навмисно шукають старі кнопкові телефони з підтримкою Java. Nokia N95, N85 і навіть оновлену Nokia 3310, щоб відчути те саме, що колись.
На Reddit, форумах і навіть в телеграм-спільнотах відроджується культура Future Phone Gaming. Фани поширюють файли YAR, тестують старі ігри на нових телефонах, адаптують керування і навіть створюють нові збірки з класикою. Це не просто ностальгія, це ціле підпільне відродження. Ще більш цікавим є те, що архівація Java ігор перетворилась на справжнє мистецтво. Люди по всьому світу збирають старі YAR-файли, створюють оновлені збірки та зберігають їх на спеціальних сайтах, як, наприклад, archive.org, або у власних хмарних колекціях. Але є одна важлива деталь. Більшість цих ігор досі мають активні авторські права. Тобто офіційно розповсюджувати їх справа сумнівна. Але шанувальники зберігають їх не для прибутку, а для того, щоб історія не зникла. Тому що досі ніхто з великих студій не оцифрував цей спадок. Усе тримається на фанатах, які вважають ці ігри культурною спадщиною. І якраз вони перетворюють обмеження на мистецтво. Навіть з'явився справжній культ мінімалізму – Java 4K Contest, де програмісти почали створювати повноцінні додатки обсягом лише у 4 кілобайти. І так, дійсно повноцінні – з графікою, фізикою і навіть зі звуком. Це не просто код, це виклик, доказ того, що вміння важливіше, ніж ресурси. Але це ще далеко не усі цікаві факти зі світу кнопкових телефонів. Компанія JavaGround пішла ще далі. Вони створили Express Suite – систему, яка автоматично переносить Java-ігри на Android, iPhone та інші програмні забезпечення. По суті, вони стали піонерами кросплатформності задовго до Unity чи Unreal Engine. А на конференції Java One взагалі продемонстрували дивну гру. Простого їжачка, який бігав екраном. Без сюжетом, без мети. Просто щоб показати усі можливості пікселю. І саме тоді стало зрозуміло. Мобільні ігри – це не забавка, а майбутнє. На іншому світі, в Японії, взагалі розвивався власний паралельний всесвіт Доя. Це була альтернатива Java-платформам для телефонів з i-модом, тобто з браузером. Ігри в цих версіях мали унікальні функції, кращу графіку та навіть інтеграцію з мережею. На жаль, багато з них так і не вийшли за межі Японії і залишились таємницями фанатських форумів та архівів. Також в ті часи існував ще один майже забутий феномен – фізичні коробкові Java-ігри. Так, дійсно реальні коробки, які продавались в магазинах з карткою активації всередині. Купуєш, вводиш код на сайті і завантажуєш гру. Просто через SMS чи WAP. Це був спосіб отримати цифровий скарб, коли мобільний трафік коштував як золото. Тому Java-епоха була не просто розвагою, вона стала школою виживання. Навчила цінувати кожен байт, кожну секунду завантаження. Кожен звук, який з'являвся з маленького динаміка Nokia з ринку. І можливо саме тому ці ігри досі живуть у нашій пам'яті. Як символ епохи, коли технології ще мали душу. Сайти, наприклад, GetYar чи Mobile 9, колись епіцентри мобільного життя, сьогодні виглядають ніби портали в минуле. Застиглі в часі десь між 2006 і 2010 роками. І так, дійсно, світ впевнено рушив вперед. Але серед нових технологій розпочалось тихе відродження, як я вже казав. І зробила це далеко не індустрія. І навіть не фанати, а саме те абстрактне почуття. Тобто ностальгія. Ті самі діти, які колись запускали Gravity Defight чи Doodle Jump в маршрутці, чи в школі, чи на канікулах, подорослішали. І вже дорослим світосприйняттям почали шукати ті самі ігри. Ніби загублені частинки власного дитинства. Оази форумів XDA чи 4PDA знову наповнились архівами старих файлів, де зберігались навіть забуті ексклюзиви для Сіменсів, Мотороли чи Sony Ericsson. Тому люди, які це зробили, не просто фанати, вони справжні археологи, які відкрили нову еру цифрових збагачень. Вони оживили старі світи за допомогою незмінних емуляторів, таких як TA-емулятор чи FreeG2Me, і повернули нам можливість торкнутися минулого просто з екрану сучасного смартфона. Коли у 2010-х Android та iOS остаточно завоювали ринок, компанії-легенди, до прикладу Gameloft, Glue чи Digital Chocolate змінили формат.
Вони перенесли свої культові розробки на нові платформи: Asphalt 6, Modern Combat, Nova, які стали не просто іграми, а прямими спадкоємцями тієї Java душі, тільки у новій глянцевій формі. Проте навіть сьогодні, коли ми запускаємо гру з гігабайтами текстур і відкритим світом, десь у глибині цих мегабайтів живе давня тінь, яка так і кличе до нових пригод. Наприклад, деякі версії Принца Персії для східноєвропейського... Я не могу выговорить східноєвропейський ринок или що? Наприклад, деякі...